Змагалася на відкритій воді. У Сумах розіграли нагороди з плавання. На старт вийшли спортсмени з Сумщини та Полтавщини. Про те, як виборювали медалі, розкажу особисто далі. На змагання вийшли при температурі повітря близько 19 градусів. Перед тим, як плисти, спортсмени розігрівають м'язи та налаштовуються на суперництво. Подобається відкрита вода. Больше нравится, чем даже в бассейне. Мы с нетерпением ждем открытия сезона открытой воды, потому что здесь воздух, все, вода, все натурально, все для здоровья полезно. Змагання «Марафон Чеха» відбулись в 9-й на акваторії озера Чеха. Нагороди розіграли на 5 дистанціях у 9 вікових категоріях. Це діти від 10 років до ветеранів. Попри хмарну погоду та вітер, температура води, що треба. Я от зараз, встановлюючи обладнання, міряв температуру 23 градуси. Сьогоднішня погода, на жаль, не дала можливості декому приїхати або вийти на старт, тому що вони вважають, що це прохолодна погода. Але справжні спортсмени на старті, і в нас учасники, крім спортсменів Сумської області, приїхали наші гості з Полтави. І стартують діти як маленькі, в них найкоротша дистанція 100 метрів, так і до дистанції 5 кілометрів. Там приймають участь у нас спортсмени дорослі. На 100-метрівці за перемогу змагалися два брати – Степан і Григорій. Усього учасників понад 40, із них 3 спортсмени з Полтави. Крім запливу на 100 метрів, пропливи 500 метрів – це одне коло, 1500 метрів, а також 3 та 5 кілометрів – це абсолютна категорія. На всі дистанції чергують судді та рятувальники. Як плавати подобалось, що я, що я виграла. Не важко було плити? Ні, чуть-чуть не важко. Настроїлася і поплила. Нормально, нормально плить. Тяжеловато пить було. А як погода? Нормальна погода, тепла водичка. На відкритій воді взагалі важче плити, а як тобі? Ну, важче плити, ніж в басейні. Цими змаганнями сезон не закінчується. На спортсменів іще чекають 3 старти на відкритій воді впродовж літа. Марина Педаченко, Сергій Мілевський. На часі спорту.